На Дніпропетровщині бетонною плитою розчавило іномарку. Під час падіння на дах легковика в салоні БМВ перебувала 16-річна водійка. Вона дивом залишилася живою. За мить до цього молодиця скоїла ДТП, не впоралася із кермуванням і в'їхала в зупинку громадського транспорту. Від удару конструкція зруйнувалася, і залізобетонне перекриття перетворило машину на Брухт. Операція із визволення дівчини тривала кілька годин. З місця подій постраждало забрала швидка. Наразі про стан пацієнтки нічого не відомо.